Дякую, Володю. Пане Микола, ну, знаєте, враховуючи те, що ви вже відповіли на те запитання, яке я планувала вам поставити, я згадала нашу якраз зустріч, тоді ви мені перенаправили питання, ви трішки підправили, да, чому Путін не нападає. Ну, ви вже відповіли, тому я вам і ставлю. А сьогодні я почула від експертів-міжнародників не один раз, багато слухала, що насправді ми не усвідомлюємо, що та третя світова війна, якою нас, в принципі, лякають, вона вже триває. Просто вона має інший формат, інші форми, більш сучасні. І ми в ній живемо. Тож в мене таке запитання. Враховуючи те, що зараз змінюється світова конфігурація, світового порядку, де ви бачите Україну за цим новим світовим порядком, який формується? Чи можемо ми за якихось обставин стати, ну, можливо, я знаю, регіональним лідером державою? Чи от хто ми, Україна, будемо в цьому новому порядку? Ой, не хочу нікого розчаровувати, але поки ніким ми не станемо і шансів ніяких нема. Треба мати амбітні, абсолютно такі настрої всередині. Треба мати якийсь потужний відсоток, я не знаю, 30 хоча б відсотків, 35-40% населення, які готові працювати довго, багато років. Кожен на своєму місці, да? І в результаті отримати якусь там Польщу чи Південну Корею, чи Тайвань, чи я не знаю, там, чи Гонконг. Поки що ніяких натяків навіть немає. Зараз треба, мені здається, головна мета – це вижити в будь-який спосіб залишити на карті світу країну під назвою Ukraine. А далі вже будемо дивитися і роздивлятися, вистачить в спроможності всередині, тому що ніхто нікому нічого не дозволяє. Поки що Польща претендує на регіонального лідера, тому що у неї темпи розвитку найспритніші з центрально-східної Європи. Тому не на часі зараз говорити про м'язи і про силу і про майбутнє. На часі, на мою думку, зараз сконцентруватися максимально, щоб вижити. Військо, оборона, безпека, реформи економічні, ті, що необхідні абсолютно зараз, якраз які би посунули вперед можливості оборонні і безпекові. І міжнародні дипломатичні стосунки, оце все, буквально, аби нічого іншого б не сталося, аби би тут би між нами, між нашою студією і вашою студією не стояло би 2-3-4 російських вояки в красивих таких кашкетах російських. Вони такі люблять довгі такі штуки, тут у них такий великий герб Російської Федерації. Оце важливо. Зрозуміло. Що ж, дякуємо вам, що доєдналися до нашої студії. Микола Вересень, журналіст-телеведучий, був на дві студії водночас.